с 4 лет я, наверное, себя помню, там, с 4-6, да, вот, потому что я помню моменты, когда вот катастрофа случилась в Чернобыле, да, то я как бы помню, как нас вывозили в Снежное, и там моменты эти все, как мы с мамой там были, как нас потом папа встречал, потому что папа как раз на ликвидации был, а потом нас в аэропорту встречал, то есть я эти все воспоминания помню. Коли батьки стають старшими, ти відчуваєш, що тобі необхідно цей час проводити з ними. І коли з ними спілкуюся, я думаю про чому в нас деколи виникають конфлікти. Покоління їхнє неоднозначне. Все залежало від того, наскільки люди могли брати на себе відповідальність, як і сьогодні, і наскільки вони могли виходити за рамки. Ну, одни проблемы, что на вечеринках ссорились постоянно там, с другими, кто к нам приходил. Когда заходил разговор о политике, то всегда это заканчивались какими-то ссорами. А так нет. Почему? Потому что большинство поддерживало там правительство, компартию и так далее. И не хотели слышать другого мнения. Не висовуватися, жити не цікаво, а стабільно, не там весело, а стабільно, погано, але стабільно. В них завжди була зрівняловка в економічній сфері. Так? Тобто вони отримували однакову зарплатню. Неважливо, хто на що впливав, що робив, всі отримували своїх 120 рублів. В селах, когда заканчивали уборку полей, устраивали праздник урожая. И там вот такие вот билетики можно было брать вот, и выигрывать различные подарки, например, овечку. Серьезно? Да. Что бабушка выбрала? Ну, там больше как бы там тетя у меня там еще жила с бабушкой. Вот, она как раз была там бухгалтером главным этого хозяйства, вот я помню. Тетя выиграла 2 овечки. Вот. Ну, вот я там, по-моему, этих 5 билетиков или сколько взяла, но я там что-то выиграла по мелочи. Ну, что-то не помню. Может быть, какую-то банку меда, не помню. Ну, что-то такое маленькое. Вот беззаботность — это, наверное, то, что я в то время пережил. Не было ли каких-то проблем? Радянський час, який я прожила дитиною, я переживала там вистоювання в чергах за маслом, талони на якісь товари, так, тобто там шкільна форма і так далі. З 6 ранку черга займається, щоб можна було якісь туфлі купити. Мама в то время работала на деревообрабатывающем комбинате. Ну, мама могла каким-то образом там выписать еще как-то, я не знаю, что-то, что может быть окна, еще что-то, может какие-то двери. Вот. И по бартеру со своей подругой, которая работала в детском мире, договаривалась о том, чтобы достать мне какие-то красивые вещи. Ну, перше, це перестройка ця. Это был четкий день, один день, когда Горбачев объявил, что будет гласность и перестройка, и на завтра я проснулся с тем, что мир поменялся. Да, с сознанием вокруг. Оказалось, что вообще ничего не поменялось, те же дома, те же люди, та же школа, все то же самое, и это было для меня чуть-чуть, по-моему, 7 класс, не помню точно. Расстроился. Оборвались мои интересы, потому что школа танцев осталась в другом районе, очень далеко было ехать, и я бросила свои танцы. И вообще в тот период система эта разрушилась, да, и как-то больше кружков и всего того, что было построено до этого, эта система рухнула. Или, может быть, так просто получилось, что у меня с переездом это новый район, я не могу точно сказать, как. Этап, когда я перешел в институт, поступил, это где-то 1991 год. Это уже, наверное, коммерческие отношения, зарабатывание денег, нестабильность, которая присутствовала при Советском Союзе, но в то же время и возможности. Ну, не в один момент, а просто перейшов за кілька років від того, що скрізь нічого немає, дуже важко щось знайти, до того, що от є можливість, є щось хочеш робити, можеш, там щось можеш знайти, і потихеньку так. То есть на папу не повлияло, а на маму, мама в то время осталась без работы у нас.
Мне, собственно, как ребенку, мне даже было хорошо, потому что мамы больше. Вот, но, соответственно, там какое-то финансовое положение семьи в тот момент значительно ухудшилось, и такие времена были. Ну от у нас в Україні був цей період, коли все розвалилось, всякі оці системи, зв'язки якісь, економіка почала щось там рушитися. Я бачив, ну, це було взагалі не весело. Коли от самий такий характерний момент, це коли я з балкону спостерігав, як іде сім'я, там папа, мама і така десь дитина, і ну, нормально вдягнуті, і йдуть, збирають по дорозі бички, складають в банку, ну, тату покурить. Ну, тобто оця от перестройка, яка вилилась в таку, ну, голодуха, от щось таке було. Ну, у нас було нормально, бо там батьків город, да, ми цього якось не так відчували. Але я так розумію, що там був дуже складний період. А в начале 90-х, наверное, люди были немножко растеряны, да, как себя направить, куда двигаться. В первую очередь разрушилась система ценностей, да, людей. То есть они были настроены на какие-то определенные идеалы, цели, да, которые давала їм та страна. Рознесли в прах і пух все, що було комуністичне, і тут з'являється культура і історія. І я читаю першу книжку, видруковану на газетному папері, на якій написана історія альтернативна, якої навіть наша вчителька історії, вона не знала, і вона нам давала читати вголос. Как раз в этот момент принималось решение, какую профессию получать жене, и мама настояла, чтобы пошла учителем. Почему? Потому что в Советском Союзе это всегда хорошо оплачиваемая работа, и особо много не надо ей там работать до обеда и потом домой. И вот это изменение, как только произошло изменение, учителям перестали платить, потому что бюджета не было, и жена жила с маленьким ребенком, ну, мягко говоря, на еду не хватало. Да, это был шок, это были там 2-3 работы уже не по специальности. Приходилось просто виживати. Потім, мабуть, оцей перший прорив, коли почали з'являтися сюди інформація з-за кордону, більше стала поступати, бо, знову ж таки, інформаційно закриті були дуже. Це коли ти пам'ятаєш, коли це? Ну, це от десь кінець моєї школи, це знову ж таки з 90-ті, 91-й, 94-й, оце от інститут. Там я відчув, вже більше інформації можна було знайти. В институте уже занимались. Ну, это были там... Мы создали бригаду из грузчиков. Поначалу сами грузили, а потом просто уже организовывали, чтобы люди грузили, там, разгружали, а мы уже только получали деньги и платили зарплату. Да, в те же времена вот как раз и началось все там, и повысился уровень преступности, да, и захвата разного. Ну, у меня старший брат есть. Вот, и я помню, что в тот период родители очень сильно волновались, чтобы он там не попал в какое-то нехорошее, там, скажем, общество, еще что-то. А он как раз был молодой парень, там, который занимался спортом, который все хотел от жизни. Вот, и он начал жить отдельно, приходить с деньгами, с какими-то красивыми вещами, которые непонятно как вообще, да, ну, то есть, вот, соответственно, у родителей были вопросы, что и как, и очень сильно волновались за него. Батько втратив роботу, і для них ця зміна сталася просто дуже критично. Для них це було тяжко. Для мене це було незрозуміло, тому що я сама не заробляла коштів, я не відчувала, як це забезпечувати сім'ю. 9 років, 10. В тот период, да, все начали ездить в Польшу. Вот, и мама у меня такая очень активная женщина, очень такая инициативная, да, и она тоже вот ездила. Вот, но там в связи с семейными моментами, то, что папа был против, что эти поездки, все остальное, то есть мама вынуждена была
в интересах сохранения покоя в семье и, скажем так, папиного душевного равновесия это занятие оставить. Мені було десь 14, значить, як багато хто в Польщу перший раз виїхав там торгувати, як їздили, шукаючи щось. От коли я виїхав в Польщу і там побачив щось інакше, там касети, не студія там, де ти вибираєш, а от продаються касети. Тут все є, ну, можеш все купляти. І з цього вийти було дуже тяжко, тому що одні стали дуже багатими, одні стали дуже бідними. Між цим залишилася прірва, в якій не видно вирішення питань, а лише заздрість або ненависть. Живя в Беларуси, этого было сложно понять. Первым это была революция, которая в Питере, там, когда свергли Горбачева, да, свергли, и стал Ельцин. Ну вот это было какой-то первый переход. А так я, пока не переехал в Украину, и пока не начался первый Майдан, я считал, что это все еще Советский Союз. Потому что в Беларуси, в принципе, о независимости и не говорили. Наступне це була помаранчева революція. Це коли відходять 90-ті. Множество людей в одно время высказали противоположное мнение власти. И это мнение отстояли. Ну, наверное, очень важно, что там было очень много людей. Це Майдан, перший Майдан 2000, помаранчевий, да, називається? Батьки, звичайно, боялися, щоб я ходила на Майдан, але коли я приїхала і розказала, що, вибачте, я доросла, я хочу вирішувати свою долю, і долю свого майбутнього і свого оточення, він сказали, вибач, що ми нічого не зробили, поки ми були молоді. Ми просто не знали, що це можна. И, в принципе, власть под давлением просела. До этого жилось не хорошо, но и неплохо. Вот как жилось, так и жилось. Но люди особо, население Украины особо не могло влиять на какие-то процессы. После этого был показатель, что мы можем влиять на процессы. Але потім після цього провал майже маємо на 9 років, коли поступово затухання, апатія повна, на фоні апатії знову людей задавили. Сталася підміна понять. Тобто нам дали людину, яка є лицем того, що ви хотіли бачити, нате вам, але в кулуарах творилося все одно, ті ж самі 90-ті продовжувалися. Якщо зараз Майдан, люди вже, багато людей по накатаному знали, що це таке, і для них це було не вперше. То тоді, я думаю, що для всіх було вперше. Ну, тоді вперше люди відчули, що ми можемо боротися, ми можемо давити, ми можемо щось там здобувати. В Беларуси что хорошего осталось? Ну, какое-то планирование, постройка дорог, ну, которых тут нету, которые тут только начали появляться. У нас дуже багато візуального залишилося того часу, і це не тільки пам'ятники, які там з якими борються, це візуально так виглядають люди, так само виглядають будинки, так само виглядають державні установи, якісь там нові центри по обслуговуванню клієнтів, які з'являються. Так, це та візуальна культура, яка має прийти після цієї радянщини, яка в нас до сих пір існує. Я згадую, що хороше. Не зачинялися двері в квартирах. Там, в дворі постійно була якась група людей, сусіди дружили. Зараз сусіди одне з одним не здороваються, не знають одне одного. Оця комунікація якась серед людей, вона, по-моєму, тоді було спокійніше, відкритіше люди були. Якось вони комунікували легше. Мені, в принципі, подобається розвинута, така розгалужена система там, культурних закладів, тобто сама якби теоретична її частина мені дуже подобається. Тому що там вся країна, там, починаючи від великого міста, в кожному районі, там, в кожному районному центрі, в кожному селі є розгалужена сітка будинків культури. Класно, тільки вона використовується не так, як потрібно. А как тебе кажется, может быть, уже завершилась трансформация? Может быть, мы уже давно не в совке, и что-то просто новое происходит? Не завершилось. Не завершилось. Очень много людей из старой власти просто показывают
на словах другие вещи. Ну, там евроинтеграцию, но на самом деле-то они этого не хотят. От коли обслуговуючий персонал в державних органах буде нормальний, це, я думаю, що вже закінчиться трансформація і відійдуть ті, хто тоді звик. Нічого не робить на маленьку зарплату і не дергайте мені, не довбіть мені мозок. А ті люди, які будуть приходити працювати. Ну, изменилось просто. Выросло поколение. То есть я вот оцениваю это следующим. Выросло поколение свободных людей. То есть если я еще не свободный человек, да, и в моем поколении очень мало свободных людей, свободных мыслей, свободного там действия, то произошло это, по моему мнению, там, в 2004 году изменения начались. Соответственно, плюс сейчас 12 лет, то люди, которым было там 10, и которые еще учились и набирались вот каких-то знаний, они как раз получили эту свободу. Им сейчас 20 там, до 30 лет, и они по-другому уже мыслить просто не будут. Они просто уже никогда не вернутся там, в тот строй, скорее всего. Свободи більше. От я більше відчуваю свободи, що я можу зробити те, що я хочу. Я можу не робити, але я знаю, що я можу. Так? І менше якісь, ну, нема такого тоталітарного, цього тотального, вибачте, контроля, де кожна інстанція, якщо хочеш, ти зараз і інстанції можеш побороти, якщо будеш наполегливим. В принципі, оця свобода, ти її відчуваєш просто, бо хочеш – зробиш. І прикладів багато. Десь так. Для моей профессии было лучше раньше, но это по одной причине, то что рынка тут не было. И на растущем рынке с нуля, конечно, всегда легче. Сейчас для моей профессии тоже неплохо, потому что приходится развиваться, приходится оптимизировать процессы, потому что рынок сжался, конкуренция выросла. И это хорошо, это дает развитие каждому, кто хочет остаться в рынке. К этому, в принципе, мы были готовы, об этом всегда говорили, и вот это наступило. Поки що був оцей перехідний період від Союзу до нинішнього, це період розграбування і накопичення чужого майна. Да. А от коли воно перейде в більш якісь класичні економічні відносини, і бізнес почне підніматися, тоді це середній бізнес. Не крупний, а от коли середній бізнес буде на нормальному рівні, то це буде вже показувати, що ми вже звикли працювати по-новому і вести економіка буде нова. Сам трансформаційний процес, він позитивний. Будь-які зміни, переходи з одного стану в інший – це рух вперед завжди, це ніколи не рух назад. І негативним він не може бути. Він міг відбутися централізовано, правильно і виховано, а міг відбутися так, як він відбувається. Я вважаю, що він у нас відбувається природньо, і це нормально. Він у нас просто відбувається довго. Це зрозуміло, що в нашому швидкому темпі дуже хотілося б, щоб вже все сталося. Але я вважаю, що природні перетворення, вони кращі, ніж зверху, централізовані зверху. Так? Тобто ці зміни знизу відбуваються краще. Довше, але я не бачу нічого, що ми там втратили. Ми нічого не втратили, ми завжди рухаємося вперед, і я дуже щаслива, що я за своє життя бачу цей рух. Бо мої батьки бачили тільки, як помер Сталін, помер Хрущов, і це самі знакові події в їхньому житті. У батька ще є там Друга світова, в якій він був дитиною, так? Але інших подій якби не було. Все інше – це пам'ять про щось. А я маю досвід. Досвід чого? Досвід цих всіх змін. Я їх бачила, тобто я їх переживала.